До нового року лишилося 3 тижні. Україна поступово починає готуватися до зимових свят, а в театрах вже репетирують дитячі святкові вистави. Та не тільки свято наближається, а й локдаун. Як театри переживають цей складний 2020 рік, дізнавалась Марія Кагал. Петиція дитячої новорічної вистави одного з приватних театрів Києва. Цей храм Мельпомени невеликий. Перед пандемією приймав до 50 глядачів у залі, а нині максимум 24. Коштів з продажу квитків ледь вистачає на покриття основних витрат. Ми спочатку весною були 3 місяці, повністю не працювали. А потім восени, ми влітку і восени ми працювали на 50% глядацької зали. А в листопаді ще нам додав карантин вихідного дня, великих збитків. Цього року театр втратив приблизно 2/3 прибутку. Директор розповідає, бували місяці, коли працівникам доводилося йти у відпустку без збереження зарплати. Скрутне становище чекає на них і після зимового локдауну. Для нас, для театру, це період, коли ми заробляємо на півроку нашої оренди, розумієте? Бо це активний період, коли в театр ходять навіть ті глядачі, які цілий рік не ходять до театру. Оскільки театр приватний, жодної фінансової підтримки він не має. Хоча, кажуть, і зверталися до держави за допомогою, проте поки що безрезультатно. Ми очікуємо інституційну підтримку від держави, від Українського культурного фонду. Ми подали ще в серпні всі документи для цього і пройшли всі 7 кругів пекла, щоб підписати цю грантову угоду, але через те, що, як нам пояснюють, казна в державі порожня, ми досі не отримали жодної копійки. Та найголовніша підтримка для театру – це його глядачі. І навіть зараз, розуміючи всі ризики і можливі перенесення вистав, люди все одно купують квитки. А театри, своєю чергою, намагаються підтримати людей психологічно. Крім економічної проблеми в державі, в нашій державі, є великі психологічні на сьогоднішній день проблеми. Тому що люди в депресії, і з цієї ситуації виводити людей можуть не тільки психологи, бо я думаю, що вони не зможуть це зробити всіх. А от театри – це груповий психолог, їх треба зберігати, дати можливість їм працювати. Нині, незважаючи на можливі карантинні обмеження, театри продають квитки. Актори продовжують репетиції новорічних вистав та сподіваються на зустрічі з глядачами. Марія Кагал, Дмитро Курченко, Віталій Коваленко. Новини телеканал «Інтер».